Моторошна аварія сьогодні сталася на вулиці Незалежності біля автобусної зупинки ДЕО у Смілі. Автомобіль «Хюндай» в'їхав у стовп та перекинувся. Фото з місця пригоди надали свідки. Електроопора вуличного освітлення від сили удару просто впала на проїжджу частину. Мешканці сусідніх будинків прокинулися о 3-й годині ранку від сильного гулкого удару. Твердять, перші думки були різні. Комусь здалося, що обвалився сусідній балкон. Хтось подумав, що вистрілили з гранатомета. А коли визирнули у вікно і побачили перекинуту автівку, дуже здивувалися, адже не було характерного для ДТП скрипу гальм. Тобто водій зовсім не гальмував перед ударом. Свідки розповідають, у автівці були молоді люди. Швидку викликали. Викликали вже безпосередньо мешканці сусіднього будинку. Зі слів молодих людей було зрозуміло, що вони поверталися із одного із розважальних закладів Сміли, де вночі щось відзначали. Пані Люба розповідає, вибігла до перекинутої автівки однією з перших. Тоді юнак, що був за кермом, ще дихав. Був грохіт такий великий, ми спустилися, я, моя сусідка і Ельдар. В першу чергу ми побігли до нього, до машини. Тут діти вже приїхали машиною, стали, визивали скору. Потім міліцію визивали. А він був ще при тямі? Звісно, він був при тямі, тільки він дихав. У Ельдара на руках, ну, ми його не двигали, тому що при таких травмах двигати не можна людину. Одне єдине, що ми зробили, Ельдар зняв футболку, підложив йому під голову, і ми, у нього отако були ноги, знаєте, загнуті ноги, то ми просто попиталися із руля освободити ноги, бо він зачепився за руль ногами. І ми так, щоб його не перевертати, ми його освободили йому ноги. Тобто там... він випав із автівки, у нього було відкрите скло, так? Да, що всі говорять, що він там п'яний був, все, від нього геть не було спиртного чути. Геть, дитина просто, ну, пострадала, по-перше. По-друге, це було 3 години ночі. Чому я знаю, бо коли був удар, я зразу глянула на часи, це було 3 години рівно ночі. Неізвісно, може на скорості летів тут не заперечив, тому що скорость була. Тут же ж бачите, такий ось оцей. Тут могли засліпити його машини, тут у нас придурки, подивіться, які ганяють. А в 3 години ночі це тим більше. Може просто, ну, знаєте, як дитина 18 років, може вона без опита вождіння, можливо, розумієте? Ну, віз там дівчину. Таке сталося. Бо в нас люди розказують усе. Там і п'яний, і наркомани, який хочеш. Нормальна дитина, хороших батьків. Ну, а скільки їх було в автівці цих дітей? Двоє, дівчинка і він. Ми зразу прибігли. То дівчину ми витягли з другої сторони, а хлопчик цей випав із цього. Ззаді там ніхто не сидів. На жаль, до прибуття бригади швидкої 18-річний хлопець помер. Його супутниця знаходилась у шоковому стані, тож лише за декілька годин до неї знову приїхала швидка. Її з переломом гомілки відправили до Смілянської міської лікарні.